Замовила 2 кілограми косметики, підемо робити розпаківочку. Побачила цю косметику в рекомендаціях, замовила собі великий бокс. Це дитяча доглядова косметика від Mini Me Kids Beauty. Дуже сподобався склад косметики, тому я не витримала, замовила і зараз нарешті покажу, що ж там. Одразу подарунок – це ось такий брендовий пакет, який я потім зможу використовувати в побуті, і це дуже класно. Перше – це ось такі патчі проти недоліків, тобто проти прищів. Подивіться, які вони милі. Хочу скоріше їх спробувати, якщо потрібен окремий огляд, пишіть про це в коментарі. Замовила 4 тканинні маски, вони дитячого розміру, тому для мене це ідеальний меч. Якщо думаєте, що вони будуть дуже маленькі, то ні, подивіться на це, і це перфект. Так ще й батьки дозволять такими масками користуватися, тому що склад вау. Поклали мені в подарунок трекер корисних звичок та як правильно доглядати за шкірою, тілом та волоссям. Мій перший скраб для тіла в житті, боялася використовувати скраби для дорослих, тепер буде свій дитячий. Далі такий спрей для легкого розчісування волосся. Обов'язково його протестую та покажу результати на відео. Гель для інтимної гігієни якраз мій нещодавно закінчився. Ще закінчився дезодорант, тому вирішила замовити такий. В нього приємний трав'янистий запах, мені це сподобалося. Вже його протестила, функції свої виконує добре. Далі такий лосьйон для тіла та гель для душу. Лосьйон для тіла я вже протестила, він приємно пахне, добре зволожив мою шкіру, а ще має такі блискітки. Ось цю пляшку я дуже чекала, це міцелярна вода від Mini Me Kids Beauty, саме на неї я бачила дуже багато класних відгуків. Хто шарить в косметиці, знає, що знайти нормальну міцелярну воду з класним складом – це ще той цирк. Сподіваюся, що я знайшла її. Піна для ванни, обожнюю приймати ванну, тому буде в мене ось така новиночка. Нова пінка для вмивання, протестую і розповім, як вона мені. Такий зволожуючий шампунь мені обов'язково треба зволожуючий саме, тому це, я сподіваюся, буде саме той, який я буду купувати постійно. Зволожуючий флюїд для обличчя, хочу спробувати щось новеньке, до речі, їм можна користуватися вже з 7 років. Ну ось і все, якщо чекаєте огляд на кожен продукт з цього відео, пишіть про це в коментарі, і я обов'язково зроблю такі відео. Ну що, бувай, цьомки-бомки, па-па!